Голова Європейської ради Шарль Мішель засудив ракетні удари Росії по Києву та об'єктам критичної інфраструктури в інших регіонах. Це преступники мирового рівня, яких давно потрібно закривати. Про це він написав у себе в Твіттер. Найрішучішим чином засудити ракетні удари Росії по Києву та об'єктам критичної інфраструктури. Стратегія Кремля сіяти страх не спрацює. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, йдеться в повідомленні. Директором Центру досліджень енергетики, пане Олександре, радий вас бачити. Вітаю. Доброго дня. Зауважу, що у вас дуже крутий автомат, з яким ви на Фейсбуці були сфотографовані. Сподіваюся, це ваш особистий. Особистий. Чудово. Значить, у вас є навики не тільки в енергетиці, а ще й у стрілецька майстерність непогана. Зараз це необхідно абсолютно. Олександре, як ви прокоментуєте сьогоднішню атаку на енергетичні об'єкти країни? Наскільки вона була відчутно вразлива для нас? Ви знаєте, за задумом її авторів, вона мала бути ще більш потужна, ніж хвиля 10-11 жовтня. І значно більш потужна, ніж ті хвилі, які були 15-го, 16-го та 20-го, 21-го. ППО відпрацювало. Треба визнати, що ППО відпрацювало і підпрацювало дуже добре. Але з іншого боку, пошкоджень теж багато. І це реальність, яка в нас є сьогодні. Постраждалі об'єкти є і в Києві, і в Центральній Україні, і в Західній Україні. Зараз іде відновлення, іде робота над тим, щоб щонайменше якомога швидше відновити подачу найнеобхіднішої електрики і води там, де постраждали водоканали. Робота в прямому сенсі цього слова буде вестися всю ніч, скоріш за все. І люди вже на місцях, і вже кілька годин збираємо інформацію, що відбувається, які саме пошкодження. Я думаю, що вже найближчим часом щонайменше кияни воду отримають і будуть заживлені там 90% тих, хто зараз без електрики. Але, безумовно, роботи дуже багато. Ну, 30% енергетичної структури президент казав, що ще було пошкоджено від попередніх атак росіян. А як швидко вдається ремонтувати це все? Адже це дуже дороговартісне обладнання. Де ми його беремо? У нас якісь запаси? Чи нам допомагають європейські партнери? Я бачив, там, здається, Латвія нам надіслала енергетичне обладнання на кількасот тисяч доларів. Які ресурси ми використовуємо для цих ремонтних робіт, для такого оперативного поновлення? Ну, все разом. Поновлення йде в кілька хвиль. Фактично, протягом перших годин це більше переключення на резервні чи транзитні схеми і там найпростіший ремонт там, де пошкодження мінімальні. Це робиться своїми ресурсами і маємо ще певні резерви. Далі йде період відновлення того обладнання, яке є більш складним, і протягом 2-3-4 тижнів, бо, наприклад, те, що було пошкоджене 10-11 жовтня, і можна було відновити, здебільшого вже відновлено. Але є ще розряд такого високотехнологічного складного обладнання, яке тільки виробляти місяці. І, на жаль, воно і коштує багато, і виробляється довго, і робиться там під замовлення, його майже нема на складах. Але зараз з нами разом працюють енергетики практично всієї Східної і Центральної Європи. Нам допомагають балти, нам допомагають дуже сильно поляки, нам допомагають німці, і допомагають і з обладнанням, і з матеріалами. І дуже, ну, от реально люди роблять все, що від них залежить, для того, щоб підтримати нашу енергосистему, для того, щоб допомогти нам залишитися в строю і забезпечувати наших споживачів електрикою там, де їм це необхідно, і тоді, коли їм це необхідно. Тому робота дійсно з партнерами ведеться дуже разом, дуже потужно. І, чесно, я впевнений, що оці ці зусилля московитян, вони ні до чого не призведуть. І ми знаємо, як відновлювати систему, ми знаємо, як ремонтами випереджати їхні дії.
Да, вони сьогодні розбили і пошкодили достатньо багато цінних об'єктів, і певний час, на жаль, українці будуть без живлення, хтось залишився на кілька годин без води, але ми все це поновимо і все повернеться. Да, удари важкі, але і працювати ми теж уміємо добре. Тобто ви виключаєте утворення в Україні, наприклад, як мінімум кількох таких островів, які б починали діяти незалежно від загальної енергосистеми країни, або діяли, не знаю, там західний, там центральний, східний, північний? Це є однією з ціллю московського уряду і цих терористичних атак. Вони намагаються розбити нашу систему на кілька частин, які не зможуть ефективно працювати, які не будуть поєднані з європейською енергосистемою і не зможуть синхронно працювати з європейцями. Я вірю абсолютно, що це їм не вдасться. Про сьогодні вже можна сказати, що не вдалося. І ми знаємо, як опанувати цьому. Все більше і більше заходів встигаємо зробити, і вони продовжують реалізовуватись для того, щоб пом'якшувати результати таких атак. І одночасно я добре знаю, що наші військові, протиповітряна оборона так само працює на тому, щоб підвищити ефективність протистояння тим атакам, яке саме на інфраструктуру зорієнтовані. Тому робота йде в кількох напрямках, і я впевнений, що вона дає результати, тому що, чесно, сьогоднішня хвиля була значно так відчутно потужніша, ніж те, що було навіть 10-11 жовтня. Але я впевнений, що її наслідки ми зможемо найближчим чином знівелювати. Ну, 5 десятків ракет – це, в принципі, величезна кількість загроз, які летіли на нашу голову. От удари по ГЕС, які відбулися, наскільки вони критичні? Дамби вціліли, шлюзи вціліли, там відновлення теж триває? Тримає відновлення, є пошкоджене обладнання, але капітальні споруди не постраждали, дамби цілі, ключова генераційна частина ціла, тому вже працюють, вже відновлюють. Ще раз, пошкодження важкі, але ми знаємо, що з ними робити. Олександре, дуже дякую вам за оптимістичні, в принципі, повідомлення. Залишається тільки бути спокійними, виваженими і чекати, поки енергетики, власне, все зроблять, ну і допомагати їм економити електроенергію. Спасибі, Олександре. Олександр Харченко дякую. Був з нами, директор Центру досліджень енергетики, радник міністра енергетики. Окупанти сьогодні, пане генерале, влучили у 18 українських об'єктів. Об'єкти – це цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. Що або хто може зупинити російську армію і до чого, по-вашому, прагне Росія, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі України? Ну, чого вона прагне, зразу зрозуміло. Вона хоче, щоб населення вийшло з протестами і почало вимагати від уряду, від керівництва держави мирних переговорів. Це однозначно. Насправді нічого такого не відбувається і не відбудеться, я сподіваюся. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.